Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде досить цікава для нас, джиперів. Багато такої інформації стоїть, чи в нас сажевий фільтр, чи каталізатор, чи можна його видаляти, чи програмно потрібно буде змінювати забезпечення. Є навіть відео в інтернеті, коли їм видаляють сажевий фільтр на 2,7, я бачив всього одне відео, і потім перепрошивають мозги у авто. Мені чомусь здається, що авто не помітить, якщо ми там щось будемо робити, так як нема в нас ніяких датчиків, ніяких трубочок, що підходять. Так, якщо дивитися знизу, виглядає це так, що тут стоїть каталізатор, ось в цьому місці, вниз банка. Далі йде, виглядає як сажевий фільтр, ну і вихлопна. Сьогодні ми будемо в цьому експерименті одрізати, якщо це сажевий фільтр, одрізати його, дивитися, як вестиме себе авто. Потім видаляти, розрізати, знімати трубу, каталізатор виймати. Також дивитимемося, як вестиме себе авто. Цю процедуру я роблю так, як авто в мене не димить, а вихлоп для того, щоб він, після того, як виріжемо каталізатор, вихлоп стане більш їдкий, і щоб не травити задніх автомобілістів, ми його виведемо десь трошки на бік ось сюди, для того, щоб вихлоп вилітав не людям, так сказати, в радіатор туди. Ну і подивимося, що зміниться головне у роботі. Якщо хто боїться, можете це не робити. Я роблю, тому що я з України, боятися нам уже нічого. Очікуємо другий Чорнобиль, так що якщо вмирати, так весело буде. Тому зараз у нас привіз сварочний апарат, другий електродний притягнув, балон поставив у колеса. Ну і на цьому ми загонимо авто в імпровізовану естакаду. Роблю каналізацію, тому в мене є земля, глина, з неї по берегу це все зробив. І будемо вирізати, дивитися програмно, як буде вести себе авто. Головне, щоб не було гірше. Їдемо далі. Ось так у мене вийшло. У мене 1,78 м. І оце мені по пояс. Якщо подивитися знизу, ось так вийшло. Кинув доски із шкафа і по них гарно ковзати. І не холодно. Звук вихлопа до експерименту. Вигляд знизу. А знизу у нас іде вихлопна, а саме глушак. І оце дуже схоже на те, що тут стоїть сажевий фільтр. Але, якщо чесно, до нього нема нічого. Тому треба одрізати так, щоб одразу відсікти оцю всю сторону. І в нас залишиться тільки. Ну і туди до банки. Он до банки. Кондиціонер трошки пообсикав. Он, бачите, да? І там банка. І якщо дивитися сюди, то що ми бачимо? Тут у нас можна, в принципі, черканути так, щоб залишити оце місце, де кріпеж. Ось воно тут, в принципі, зварювалось на заводі. Я думаю, якщо ми тут десь одріжемо цю частину, також нам прийдеться ще одрізати в кінці, тому що вивести ми його не зможемо. Воно заведено аж туди за міст. Отак вверх піднімається, потім вниз вихлоп і йде. Тому так, перший експеримент буде одрізати весь оцей хамус. Послухати, який буде звук, як працює. Ну, і подивитися, головне, на помилки. Ну, а далі будемо йти до каталізатора. Тут у нас буде
Перший розріз, перевірка, якщо все добре, другий розріз, викидаю його все. Роблю для себе помітки, бо розріжу, а потім, якщо мені доведеться це все діло стикувати, можливо, назад, то щоб для розуміння, в якому місці труба має стикуватись. Бо можна відрізати настільки рівно, що не буде зрозуміло, де в неї яка сторона. Тому роблю такі помітки. Також, щоб двічі не лазити, з болгарки ось ключ, прикладаю ось сюди до рами і бачу, що якраз напроти моєї мітки. Ну, це якраз в цьому місці можна буде робити трубку і поворот сюди. Тобто, щоб бачити, який тут саме має бути угол, щоб двічі не лазити. Якщо вихлоп просто знімати, то потрібно знімати оцю балку, на якій у нас стоїть амортизатор або подушка коробки передач. То потрібно його також знімати, щоб це все діло можна було просто опустити. Але для цього потрібно буде чимось піддомкратити коробку, щоб вона вниз не опустилась. І після цього ми робимо цю процедуру. Так як я відрізаю, потім я це все просто поскидаю і спробую там опустити і вивести. Тому я це не роблю. Так, трубу відрізали. І що ми бачимо? Всередині якась херня. Не знаю, що це. Якась фігня натикана туди. Тут якісь трубочки. Так, ну що ж, запуск без глушника. Так, перший запуск. Одрізали ми йому глушник і одрізали типа сажевий фільтр, якого реально немає. То не сажевий, то херня для того, щоб банка була типа не пуста. Я так розумію. Або його хтось туди вирізав, але по факту я так і думав, що його там в нас немає. Ну так воно і є. Якісь непонятні трубочки, вони навіть на пламя-гаситель не схожі. Так, ну що ж. Перший обріз. Нічого не димить, звук досить приємний. Працює абсолютно нормально. Так, трошки газнем. Так, значить позбуваємося його повністю, викидуємо. Ось так вона йде і сюди заходить, тому відрізаю ось отут. Ну, десь ближче отут, можливо цю трубу потім використаю. Отут десь одріжу. І цей гамус викидаємо. Хоча ні, одріжу тут, бо потім його не виведу, буде оце упиратися вгору. Тому тут одрізаю. Знімаю скріплення і викидаю. Під капотом. Потрібно якось оцю скобу скинути. Як її скинути, я не знаю. Буду пробувати якось, не знаю, вистукати її звідти. Бо, по ідеї, якщо вона вискочить, то далі просто коліно. Я не бачу там нічого, що мало б її заважати. Просто скобу. Стукаю молотком ось сюди. Бум. І у нас вона потрошку починає відходити. А звідси, я думаю, зараз пробуватиму чимось підковирювати, щоб воно не наперекос не пішла, не прокрутилася, а щоб вона дійсно почала виходити. Тільки лише я не впевнений, що тут місця вистачить, щоб вона вийшла. Ну, спробуємо далі. Ось такою монтировочкою
Потихеньку з цієї сторони піддівав, потім вставляв отут і розшатував її, упираючись в саму трубу. Отак от. І потихонечку ця скоба почала так опускатися, потім вийшла. Маркування. Так, ідемо далі. Тепер потрібно це все діло спустити. Кріплення в мене одне там одірване досить давно, тому його потрібно буде також приварити. Так, пробую це все зняти. А саме одірване в мене ось оце кріплення, тут воно має стояти. І тим самим підтримувати її. У мене воно одірвано, тому мені потрібно скинути тільки ось отут. І будемо пробувати опустити вниз, а потім виводити якось. Так, ну що ж. Також, поки я в цьому місці, покажу вам ось оцю фішку. Це та фішка, яка входить в АКП, і часто із-за неї проблеми. Я її на фотографіях у спільноті показав. Ось це. Так, ну що ж, пробуємо витягнути. Що ми бачимо? Щоб витягнути її, заважає рычаг. Є 14, один пішов. Відкручую гайку на 16 такими ось ключами. Цей відкрутив і витягнув, а цей крутиться на місці. Тому йду, спробую викруткою його підковернути і відкручувати. Піддівання мені нічого не дало. Трошки ще воно відкрутилося, коли я ставив ось отак от. Тому почав шукати, де ж воно там його тримає. І зрозумів, що тут десь є заглушка. Заглушка. Ось дещо. Те, що нам закриває. А туди ставимо потім ключик. Притримаємо гаєчку. І після цього ми її зможемо утримати. Така ж головка на 16. Притримав і відкрутив. Знімаю рычаг, витягую. Ну що ж, а там нема ніде нікого. Всунута тупо якась сітка, типа пламя-гаситель. Ну, якщо чесно, вона там і нахер не нужна. Можна її викинути і забути за неї, що вона там і должна була бути. Плюс, коли витягував, зрозумів, що гофра також пішла в страну. Ото так. Так, ну сюди потрібно буде приварити кріпеж, той, що одламаний, он він. Цей кусок, де гофра, буде замінений на трубку. Просто попасти буде туди важкувато, я так думаю. Можливо, потрібно буде тут щось видумовувати. Ну, в цілому, ота вся фігня точно там не потрібна. Її можна викидати сміло і навіть не думати. Або якщо дуже захотіть, можна ось цей бочоночок викинути, а вварити туди отой бочоночок, типа пламя-гаситель. І все. Ну я вам скажу, я це все просто повикидаю, буде короткий вихлоп, виходити. Сітку тут також викидаю. Вона там, якщо чесно, не потрібна, нічого вона там ніфіга не гасе. Це таке більше як декор. Викидаю його, менше буде сопротивлення. Так, ну, тут явно вже ви все зрозуміли, да? Витягнули от сюди його і продали, а потім продають машини, оце так. Так, це термозахист. Два хомута просто стягую один низ, а другий вверх. І бачимо таку металічну банку. Ну, судячи по сітці, витягнути я її сюди не можу, тому, скоріш за все, буду розрізати і витягувати її. Всередині отакі два
жмутка сітки. Ну, типа плам'я-гаситель хотіли зробити. Я це діло просто викидаю. Ну і продовжую це все, так сказати, восстанавлювати, тому що оце вже, бачите, ось тут буде бідося. Оце заваримо. Трубу зроблю коротшу. Так, ну добре, йду далі. Тут заварив, зараз забрушую, щоб подивитися, що немає ніде ніякої маленької дірочки, щоб не було пропуска. Вже на дворі стемніло. Ну, отакий в мене буде коротиш. Буде вихлоп десь під машиною. Надіюсь, що смердіти не буде. Якщо буде смердіти, то удліню. Ну ось так. Без гафри завести туди не вийде. Гафра в цих місцях, коли здається, що вона просто розпалася, то я там подивився, там іде ще така металічна пружина. І вона так дозволяє шевелитися. Тому це тільки оболочка захисна, теплова. А всередині ціле. Тому її залишаю, сюди надіваю назад теплову, оту штуку. Ну і буду ставити назад. Доробляю вже при світлі. Наставочкою ставлю молоток. Ставлю його сюди. Отак. По ньому стукаю. І по ньому стукаю і забиваю назад. Потім захід цей можна одягнути та і все. Якщо хто хоче, то може в принципі його відкручувати. Завтра може трошки тут підрівнюю, ну отак то тут і було. Максимум трошки тут угнув. Так, ця сторона також зроблена. Ставити рычаг назад. Ну і в кінці довбусь не совпадає ніфіга. Тому трошки тут надіваю, потім вставляю туди, розшевелюю, так щоб воно трошки хоч наживилось. Єлі попав. Ну що, друзі, доброго ранку. Завдяки такому фонарику я вчора підключився до акумулятора і лазив там. Скобу мені вдалося одягнути, а рычаг ні, що я не робив. Закінчив десь 11:30 ночі і рычаг не надів. Ну, рычаг все ж таки сьогодні спробую одягнути. Також залишилося те кріплення, з ним досить незручно туди попадати, з довгою трубою і з гафрою, і з тією банкою, то це все вкупі ще та проблема туди одягнути, тому без нього, так як воно і було на ньому, на скобі, на цьому кріпленні, його вистачає, ззаді вже нема нічого, йому ще легше зараз триматися. Головне, що в нас вийшло, чи нема помилок, і який у нас звук. Звук через турбіну змінюватися у нас не повинний. А зараз ми послухаємо. Хо-хо-хо-хо-хо. Я не знаю, чуєте ви чи ні, але я чую. Незначний звук басу.
відчувається, що там якийсь літраж є. Оберти. Помилок, як ви бачите, нема ніяких. А на обертах звуку баса нема. І це також плюс. Результатом я дуже задоволений. З вихлопом подивлюся. У мене ще вітер в цю сторону. Трошки його сюди тягне. Будемо дивитися з вихлопом, можливо, напрямок. Потрібно буде сюди щось таке доварити на бік, щоб воно виводило. А якщо воно не буде заважати, то залишу так. Оцей коротиш залишу. Так, ну що ж, що хочу порекомендувати вам. Якщо ви також бажаєте зробити цю процедуру, то ви вже будете знати, що у нас абсолютно ніщо не буде заважати це все зробити. Тому однозначно вирізати це все можна. Виходить такий, можна сказати, прямоток. Автівці буде однозначно легше дихати, тому що зазвичай з роками каталізатори ці забиваються. В моєму випадку такий каталізатор. Отакий каталізатор. У вашому випадку ви ж дійсно можете його здати. Я узнавав, приблизно ціна від 5 до 12 тисяч. За такий каталізатор вас приймуть його. Тому мені не пощастило, в мене вже, як то кажуть, видно, що автівку приганяли і випотрошили її. Ну, а у вас же, якщо ви приганяли ви самі, то у вас є така можливість ще на цьому і заробити. Працює все, не знаю, мені подобається. На холостих гарний бо-бо-бо, а на обертах немає. Ну що ж, експеримент завершений. На цьому все. Всім добра. Пропала прокладка поддона. Вище замінив був сальник, там не тече, тепер тече із прокладки самої. Дотягнув. Ось так воно виглядає знизу. Поподовбався я, щоб його наживити. Це був якийсь кошмар. Намагався, щоб попало обидва, щоб хоч наживити. Так не виходило взагалі. Потім трошки наживив крайній цей. І сюди вставляв монтіровку, натягував, намагався так, щоб воно туди потрапило. Наживив. Тоді цей вставив, цей сюди, і не міг потрапити, щоб він сюди попав. Не попадав, хоч ти вбий, іменно в саму цю конечну пластинку. То взяв монтіровку довгу, ось сюди вставив. І сам болт, той, що тут торчав, у сам болт трошки давив і змінював його угол. А от сюди його ще крутив. І він потрапив. Періодично робив фотографії, дивився, куди зміщувати. Ну і таким методом зміг попасти. Закрутив, ставлю заглушку, все. Прийшов час випробувань. Ну, воно, бачите, ось без кріплення, без нічого. Гофра
показував, да? Тут воно хоч і лопнуте, але всередині металічна штука жива, ціла, це головне. Такий вийшов коротиш. Так, зараз покажу вам, послухайте, як буде звучати. Авто на високих обертах, вікно одне відкрите. Чи стала вона громче робити в салоні? Однозначно стала вона працювати громче. Мене це влаштовує. Кого не влаштовує, щоб ви розуміли, можливо, вам потрібно залишити глушак або ще щось. Тому послухайте, я помовчу. Закритим вікном. 90 км у час. Ну що, чути, що їде явно не 1,6. Давно хотів так зробити. Все, всім добра. Нахрен, чесно. Все. По таким ямкам так летіть.